Утім, варто вкотре наголосити, що зі звільненням Кліщівки збройні сили України фактично здобули для себе плацдарм, який дозволить продовжувати наступальні дії та звільняти нашу територію від окупантів. Про це сказав і начальник прес-служби східного угрупування військ. Збройних сил України Ілля Євлаш за його словами, звільнення цього населеного пункту дає захисникам ряд переваг над ворогом. Про які саме переваги йдеться? Отже, далі процитую е, прес, начальника прес-служби. Передусім, це контроль логістичних маршрутів, які забезпечують різними типами постачання місто. Е, окрім цього, це оголення флангів, зокрема південного. Це може дозволити нам в подальшому е, зручніше просуватися в глибину порядків противника, а також завдавати більш точних та більш глибших вогневих ударів, використовуючи артилерійські системи та інше озброєння. Ми неодноразово одно, не з вами теж згадували цей населений пункт, так само як і Андріївку. Але фактично, в останніх місяців два так особливо особливої динаміки, скажімо, з просування не було. І тут зрозуміло теж чому. Тому що, по перше, ворог там теж сконцентрував величезну кількість військ лише на Бахмутському напрямку за різними оцінками прибуває близько 50 тисяч особового складу противника. Так і це ми ще не враховуємо там можливості забезпечення, так, тобто ті, тих, хто обслуговує фактично ось цю всю. всю. Величезну е, військову потугу країни агресора, е, і так само давайте не забувати про е, знову ж таки і артилерію, знову ж таки, про техніку противника. До речі, неодноразово спілкуючись з військовослужбовцями, які перебувають саме на Бахмутському напрямку, вони відзначали, що останнім часом до речі, ми з артилеристом спілкувалися, і він зазначав, що вдається все таки нам знищувати досить серйозно якраз таки російську артилерію. Що стосується звільнення Кліщіївки... І чому це надзвичайно важливо? Отже, я не випадково згадав про приблизну кількість якраз таки окупантів, там тобто це близько 50 тисяч. Якщо взяти до уваги ось цю, цю всю кількість сил, то фактично вона могла б свого часу бути перекинута на той такий Запорізький напрямок, куди і без цього країна агресорка Російська Федерація намагається надсилати свої резерви, ну бодай ті, які вона має знову ж таки. Згадували ми з вами сьогодні про те, що про 25-ту загальну військову армію Російської Федерації вона ще не доукомплектована, і вочевидь, вони хотіли її використати дещо пізніше, але доводиться це робити вже зараз і намагаються закривати дірки, латати, скажімо так, дірки саме на куп'янському напрямку. Але зараз про. Бахмут про Кліщіївку. отже, надзвичайно важлива операція там відбулася, і до речі, я думаю, ви теж бачили і ми демонстрували дещо раніше в нашому етері відео, яке записали військові вже безпосередньо в звільненій Кліщіївці. Ну і можна лише такі собі уявити, просто проаналізувавши, подивившись на те, як виглядають будинки. Ну, вони просто всі посічені в дірках, наскільки інтенсивні бої там велися. Що стосується саме е, штурмів, то сьогодні в генеральному штабі збройних сил України е, зазначили, що штурмові дії в районі Кліщіївки, е, Ну власне і далі вони продовжують тривати е, в районі. До речі, безуспішно намагалися прорвати оборону в районі Андріївки. Е, вороги теж що на Донеччині, вона не так далеко від Кліщіївки розташовується. Але власне наші захисники змогли відбити ці атаки і продовжити свої успішні штурмові дії. Що стосується Кліщівки, цікаво зазначив ну і власне оцінив це важливість самої Кліщіївки та Андріївки. Робив це дещо раніше, але ну був надзвичайно правим і далекоглядним. Йдеться про пана череватого. Це речник східного групування військ збройних сил України ще 25-го. Липня він казав наступне: а, що можливе звільнення Андріївки покращить тактичне положення українських сил і дозволить оточити чи витіснити росіян з бахмута. Це вже він коментуючи Андріївку, Ось якщо ми ці населені пункти дуже і дуже близько розташовані а, щодо Андріївки, Андріївка, які будь-які населені пункти. Тобто він згадує про будь-які населені пункти навколо Бахмута, які будуть взяті, дозволять завершити операцію з оточення Бахмута або витіснення ворога. Ну, традиційно, і ми з вами згадуємо Бахмут. А росіяни його дещо по-іншому називають ще й не просто як важливий населений пункт. Ну точніше, вже те, що від нього залишилося. Ця локація, вона ну скажімо інформаційно важлива для росіян. Ну і їм просто такі вони змушені з огляду на Свої амбіції е, свого диктатора і е, важливість для нього інформаційно триматися там, ну і втрачати там свої життя. Але е, з, знову ж таки, не випадково я наголошував, що 50 тисяч там сконцентровано, і фактично, якщо е, будемо сподіватися на це, будуть успішні дії е, щодо просування, то таким чином зможемо або взяти в часткове оточення ось певну кількість військових, ну або змусити ворога відступити. Пати, що як на мене, матиме просто такі колосальні наслідки, передусім інформаційні, і звичайно буде цікаво подивитися. На те, куди ж ці всі сили, які зможуть відступити з часом від Бахмута, ворог намагатиметься власне кудись відправляти. Щодо звільнення Кліщіївки, ми з вами поговорили. так ось, хотів би ще згадати про якраз таки куп'янський напрямок, Лиманський напрямок. Там теж ворог традиційно сконцентрував дуже багато сил. Про це ми говоримо і наголошуємо неодноразово. Звичайно, там. Завдання ставлять вони для себе, ну нехай ставлять, але менше з тим щодо виконання тут є сумніви. Утім, не варто забувати, що ворог все таки там має. Значні сили згадана 25-та загальновійськова армія, так само намагається зараз допомогти окупантові виконувати ті чи інші бойові завдання. Утім, знову ж таки, ми прекрасно теж розуміємо, що там сконцентровано в ворога, і намагаємося протидіяти. Ну що ж, запорізький напрямок, який теж є надзвичайно важливим. Ну і вже просто з кожним днем приємно дивитися на те. Як просуваються наші сили оборони, але безумовно і вкотре варто наголошувати, що будь-які просування, якщо на карті вони тут ми бачимо в їх в міліметрах, а на полях бою вони відбуваються там в метрах, в кількох десятках метрів або в сотнях, то це надзвичайно складно. Багато дуже критики, звичайно, було вона продовжується е про те, що мовляв там повільні дії, повільний контрнаступ, але е тут варто зауважити і. Повсякчас наголошувати, хто це робить. Це роблять західні журналісти, це роблять західні експерти, е, які ніколи не бували в Україні, або можливо ніколи не бували в Україні, а тим паче е, зовсім не знають про характер бойових дій і як все відбувається. А тим паче ну точно не знають про плани генерального штабу і намагаються ось розповідати про те, що буцімто повільно, та е, і повсякчас там апелюють, ось яка б там була підготовка що мовляв, є побудували думки. Що мовляв, Україна не застосовує ті знання і сили, точніше, ті знання, які здобули військовослужбовці, перебуваючи на навчаннях в або в країнах НАТО, і таким чином, мовляв, немає успіхів. Повсякчас повертаємося до того, що е, якщо беремо до уваги там певні стратегічні моменти, які використовують ті ж самі Сполучені Штати або е, союзники по НАТО, то там, передусім, це авіація, і коли є перевага в повітрі, а зараз на жаль доводиться констатувати, що перевага в повітрі все таки залишається за ворогом, то про які власне е, стандарти з проривів натівські може говорити. Те, що зараз роблять наші військовослужбовці, це ну, просто, як на мене, не вкладається частково інколи навіть в голові військових наших союзників, тому що проривати таку оборону противника, як скажімо ось так, в напрямку того ж таки, Токмака, країни НАТО без Тотальної переваги в повітрі без просто е, тотальної саме повітряної підготовки. Ну навряд чи б на цей крок пішли. Е, утім, як завжди, наголошуємо, що титанічними зусиллями наші військові просто переписують е, певні, е, скажімо, стандарти наступальні. Ну ал і роблять це успішно. Отже, е, бачимо, що є просування в напрямку вербового так. Само неодноразово згадували ми і про токмак. Що стосується ліній оборони? Безумовно, друга лінія оборони, ось так звана лінія Суровікіна, вона теж має дуже багато потужних моментів. Першу пройшли, ну і що ми беремо саме ось цей напрямок, перша позаду, але друга лінія ще не прорвана. Традиційно теж використовую формулювання від пана дикого, що розбирають наші військовослужбовці вже навіть другу лінію, але наскільки у нас є ще можливі? можливостей і перспектив про це поговоримо обов'язково, але вже можливо за.